І останнє, що я пригадую з теорії чисел, нам потрібно знати, це, може, щось і забула, тоді потім повторимо. Значить, китайська теорема про лишки. Хто пам'ятає її? Дуже корисна теорема. Зустрічається повсюди, і нам вона знадобиться так один раз. Не простите, я ще не вчив. Ти ще не вчив? Так, нагадую. Нехай є система конгруенції. X конгруентне А1 за модулем М1. І так далі. X конгруентне АМ за модулем МН. Теорема звучить так. Я звертаю вашу увагу, що тут у нас одне невідоме, але N конгруенція. N рівняє. Якщо модулі попарно взаємно прості, тобто M і T, M, G і T взаємно прості, якщо I не дорівнює G, то ця система має розв'язок. При будь-яких модулях, при будь-яких правих частинах, якщо тільки модулі попарно взаємно прості. І цей розв'язок єдиний з точністю до модуля М, що є добутком всіх модулів. Що значить з точністю до модуля? Це означає, що на відрізку від нуля до n у нас єдиний розв'язок. Єдиний x такий є. Решта конгруентні з тим xом, нехай це x нульове, решта конгруентні з ним за модулем m. Тобто вони відрізняються від нього на якусь кількість m. Решта розв'язків буде тут, скажімо, тут, і відстань між ними буде n. Це означає, що розв'язок єдиний з точністю до модуля n. Ну, це не важко бачити, тому що якщо є два розв'язки, x1 і x0, то їх різниця, вони обидва задовольняють кожному з цих рівнянь, так? Тому їх різниця буде нулем за кожним з цих модулів, так? Тобто їх різниця ділиться на m1 і так далі на mn, на всі модулі. Це зрозуміло? А модулі в нас взаємно прості. Значить, якщо різниця ділиться на всі модулі, вона ділиться на їх добуток. От тому модулі конгруентні за модулом, що є добутком цих всіх модулів. Ну і тут відразу і доведення, і значить, відповідь на те, як шукати такий розв'язок. Розглянемо числа. М і Т, кожна з яких дорівнює М велике, поділене на М і Т маленьке. Тобто, це добуток всіх модулів, крім М і Т. І Н і Т. І Н і Т. Це є М і Т мінус першим за модулем М і Т маленьким.
Чому такий обернений існує? Не завжди ж обернений за молодим існує? Не завжди. А коли існує? Коли те, що ми обертаємо, взаємно просте з модулем. Так. М-ітем. Взаємно просте з модулем М-ітем маленьке. Ну тут добутки всіх, крім М-ітого маленького. А всі з ним взаємно прості. Значить, цей добуток взаємно простий з модулем і такий обернений існує. Так? А тепер випишемо таку суму і покажемо, що це буде розв'язком нашої системи. Ми беремо А1, множимо на М1 і на М1. Плюс А2 на М2 на М2. Плюс і так далі. Плюс АН, М, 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 М. І все це за модулем М2. У нас розв'язок вже таким модулем. Ну, а тепер давайте підставимо оце число у першу конкретицію. Чому дорівнює оцей доданок за модулем М1? Чому дорівнює оцей добуток за модулем М1? Одиниці. М1 і Н1 взаємно прості. Значить, це одиниця і залишається А1. Значить, це дорівнює А1 за модулем Н1 маленький. Чому дорівнює оцей добуток за модулем М1 маленький? А2. За модулем М1? В М2 є співмножник М1. Є такий множник? Так. Значить, М2 ділиться на М1 маленький. Так чому воно дорівнює за модулем М1 маленький? Нулю. Воно ділиться на М1 маленький. Вам зрозуміло? Класика. Якщо не зрозуміло, питайте. Це треба знати. Коли число дорівнює нулю за модулем М? Коли воно ділиться на М. Оце добуток всіх модулів, крім якого? Крім М2. Крім другого, так? Крім М2. Значить, воно ділиться на М1. Ділиться. Значить, весь цей добуток ділиться на М1 і за модулем М1 це нуль. І так всі решта. Тільки оцей не дорівнює нулю. А решта всі діляться на М1. Значить, за модулем М1 маленьке, наш X дорівнює А1. І так само для решти конгруенції. Значить, він задовольняє всім цим конгруенціям. От і все. Запам'ятали? Дуже важлива теорема і цікава. Використовується багатьох областях математики. Ну, дивіться, ще так. Це є розклад числа за взаємно простими модулями. Тобто ми можемо число розкласти на його лишки відділення на якісь взаємно прості модулі, а потім його відновити за цими лишками. Це все одно як вектор розкласти за його проєкціями на осі координат. А потім за ними ми можемо вектор відновити, так? Для те, що вектор, модулі у нас попарно взаємно прості, це аналог чого? Те, що вектори ці... Не колінеарні, так? Ще не компланарні, там нема паралелі. От і все, це те саме.
Є, наприклад, такий розділ обчислювальної математики, модулярна математика, де з великими числами працюють так, розкладають їх за маленькими модулями, роблять алгоритм з цими лишками маленькими, а потім за китайською теоремою відновлюють загальний результат. От. Ну, модулі спеціальним чином вибирають, звісно, там, щоб зручно було все робити. Ну так, будемо розв'язувати для прикладу. Власенко. Підете, дошки давайте розв'яжемо один раз простеньку систему. Так. Придумаємо будь-які числа. Х дорівнює 2 за модулем 7. Х дорівнює 1 за модулем 2. Х дорівнює 3 за модулем 5. А я тут витягнула, що об'єкт. Значить, що ми спочатку шукаємо? М великий добуток всіх модулів. Так, 7 на 2. 70. Далі. М і Т. М перший – це будуть у всіх, крім першого. Це, скажімо, 70 на 10 волосів. Там, крім того, 30. Тепер треба ці обернення знайти. Пишіть 10 мінус першому. Так, модулем 1. Так, як це шукати? Треба 10 взяти за модулем 7, а потім вже шукати обернення, так? Ну, 3. 3. На що помножити 3, щоб за модулем 7 була одиниця? Ти можеш, на, щоб замовчати через 3, щоб помножити, щоб було за модулем 7, не одиниця. Так. На 5. На 5. Так, ну тут це единица, да? Так. Надо... Обернений до одиниці. Ну, на що одиницю поможете, щоб вийшло одиницю? Одиниця сама до себе. На 4. Так. Отак. Все знайшли. Тепер попросимо розвитку. 2 на 10. М1 на N1. На 2, так, а 1. 20 на 5. Пиши 2 на 10, щоб... Значить, поступово 50.
написано, ми будемо брати за яку. Потім ми в кінці напишемо, але ми будемо брати за новину 70. Тому як собі спростити життя? Кожен детально треба взяти за модулом 70, звичайно. Те, що менше модуля, так і залишається. Ну, звісно. І там 140, 128. Так. Так, 65, 73, вроді. Більше. 65 плюс 20 – це вже 80. А, так, 90. 90. 90, 43. 3. Замодуваємо. 70, так. Да. Ну, так ось наш великий модуль 70. Ну, і це дорівнює. 23. Так, а тепер давайте перевіряти. Давайте. Підставляйте перше рівня. Так, 23. Ну, 3 на 70. 21. 9. Ну, так, 23 мінус 21. 2. Лишу приділили на 7, 2. Так. Замодуємо 2. Ну, дивіться, ми підбираємо найближчий такий множник, щоб помножити на 7, було найближче і менше за 23. Ну так, 3 на 7 – 21. 23 мінус 31. А тут виходить на 10? А чи на 10? За модулем 2 – це взагалі парне число, це 0, не парне, це 1. Виділення на 2, який вийшов? Один. Один. А якщо було б 22, так який вийшов? Чи парне число за модулем 2 – це 0, а не парне одиниця? Так, супер, як плюс. Ні, це за модулем 2, а за модулем 5. Ну, одиниця. Де? 20. Якщо поділити на 5, 3, який вийшов? 3. 3? 3, так. Да. Значить, ми знайшли розклад. Да, це більше відділення на модулі, так? Пробуємо перевірку. Помноження не повністю.